Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди. І нещодавно отримала своє замовлення з інтернет-гуртів BookOft. Хочу вам показати, що це за книги, тому що прямо зараз їх читаю. І заодно розповісти трошки більше про BookOft. Якщо чесно, я дуже обожнюю саме цю інтернет-гуртівню. По-перше, вони родом з Тернополя. І їхній магазин «Книжкова хата» був одним з моїх улюблених магазинів дитинства. Я туди регулярно заходжала після школи і, можливо, who knows, моя любов до книжок десь також родом і звідти. Ну і також інтернет-гуртівня BookTop славиться тим, що у них дуже класні ціни. Є можливість дуже економити на книгах, звісно, коли ви робите оптове замовлення. Якщо вам здається, що на декілька тисяч книжок ви аж ніяк не замовите, не переживайте, у них є там спільні покупки. Тобто залишаємо, до речі, посилання на розділ прямо у них на сайті. Заходите в цей розділ, шукаєте ваше місто і формуєте спільні покупки. Таким чином дуже економите на книжках. Дуже вам рекомендую. Прямо зараз покажу вам, що ж за книги я замовила, бо у мене тут, знаєте, така суміш класного і не зовсім. Почну з не зовсім, тому що я скажу чесно, мені зараз хочеться, особливо осінь, у мене це звучить таке загострення, хочеться читати чогось детективного, трилерського, такого, знаєте, починається з лайту в вересні, а вже до жовтня, поближче до Хеллоуіну, переходимо прямо в супертрилер. Ну, люблю я так. Так от, я думала, що це буде щось подібне, але насправді це така, знаєте, легка версія порнхабу. Зустрічаєте Веріті Колін Гувер, історія про те, як письменниця, яка, ну, щось там пописує, не показує себе на публіку, так далі і тому подібне, отримує контракт, за яким вона повинна дописати дуже-дуже популярну серію популярної письменниці, яка потрапила в автокатастрофу і, власне, ну, живе як квітка, просто за нею доглядають. А от вона в будинку цієї прекрасної квітки письменниці з її дуже сексі чоловіком, з сином, доглядальницями, і мав би бути трилер. А по факту, мушу вас попередити, там дуже багато сексуальних сцен. Я не знаю, чому тут 18+, невеликими-великими жирними буквами, бо тут сексу дуже багато. Тут, знаєте, деколи буває так, в індійських фільмах ти дивишся, і там, ну от зараз, інтрига має бути. Але почекай, зараз я тебе б'ю, будемо битися, але я і 100 моїх слонів тобі станцюю. Тут те саме, ну тобто, от інтрига, от цікаво, але почекай, зараз має бути якась інтимна сцена. Десь так, саме з цією книжкою, прямо зараз я її читаю, тому, ну, власне, якщо вам цікаво, то зверніть увагу, якщо ні, то просто знайте. Внизу залишаю посилання на усі книги, які вам показую. Також залишу посилання на не тільки книжки, але і на ігри, тому що ви мусите знати, в BookOpt дуже великий спектр не тільки книжок, але і, власне, ігор для дітей, підручників і багато-багато всього іншого. Тим паче вересень, я думаю, це якраз час, коли батьки купляють дітям обновки такого типу інтелектуальні, тому візьміть собі це до уваги. А я йду далі. Щодо наступної книжки, то це прямо моя велика-велика любов. Це Роберт Галбрейт, або він же, вона ж Джоан Роулінг і прекрасна серія про Корморана Страйка. Я, чесно, якось так випала з літературного світу, і не помітила, як вийшло цілих дві нові книжки. Тому, коли я побачила нову книжку, взяла її, почала читати, зрозуміла, що є якісь елементи, які я не знаю. Власне, тільки тоді усвідомила, що камон, я читаю п'яту, а четверту я ще не читала. Так от, прямо в мене в руках «Бентежна кров», це остання серія, крайня серія станом на зараз цього циклу. Тут мова йтиме про вбивство, чи то пак про таємничу історію, яка трапилася 40 років тому назад. От, власне, до Корморана звертається донька зниклої тоді жінки і просить розібрати, що сталося з її мамою. Здавалось би, справа фактично безнадійна, 40 років пройшло. Але навіть тут Корморан і прекрасна Робін справляються з цією задачею. Як я вже сказала, це п'ята книжка, є ще четверта «Смертельний білий», який я ще не читала. І прямо, я спочатку думала відкласти цю книгу, але я не знаю, ну, якщо хтось сміє відкладати книги про Корморана Страйка, напишіть мені, бо я особисто ні. Я почала читати, зрозуміла, що вау, вона дуже класна, я не можу її відкласти. Тому я її дочитала і зараз в активному пошуку «Смертельного білого», аби його теж прочитати. І наостанок книжка з мого вішлиста. Прямо зараз я оновлюю на Goodreads свій вішлист. Я давно цим не займалася, але останнім часом зрозуміла, що дуже багато хочу різних книжок.
І не завжди встигаю за темпами прочитання, тобто купую більше, ніж читаю, значить, треба з цим щось зробити. Так от, відповідно, я вирішила оновити свій вишлист і там знайшла ось цю прекрасну книжку «Знайти час». Вийшла вона ще в 20-му році, в якому був паблішинг, і я, чесно, здивувалась, тому що в моєму вишлисті вона ще англійською. Я пам'ятаю, в мене там в замітках про те, що це дуже класна книжка, про те, як, власне, знайти час на те, що ти хочеш робити. Тут мають бути практичні методики та поради, як не прокрастинувати, як виділяти час на те, що дійсно важливо, що ти дійсно хочеш робити. Тому, власне, ще раз повторюсь, бо в свій час я багато чого прочитала про тайм-менеджмент, але знаю, що це класна книжка, тому ще раз повторюю для себе якісь основні засади з тайм-менеджменту, думаю, вона мені точно допоможе. До речі, про тайм-менеджмент, ну, зовсім про тайм-менеджмент, але мушу вам про це розповісти, при тому, що на Буковці є також блог, де можна дописувати різні статті про книжки і таким чином заробляти собі на книги на Буковці. Деталі я вам також залишу внизу, як і посилання на книги, про які я сьогодні говорила, як і на спільні покупки, про які я сьогодні говорила, також як і на ігри для дітей та дорослих, про які я сьогодні говорила, я також залишу посилання внизу. Рекомендую зайти ознайомитися, повторюсь, Букоп – це моя просто ніжна любов, мабуть, тому що в нас Тернополя, чи я не знаю, чи нічим дійсно класні книжки на ціни, і є можливість дуже зекономити, якщо ви особливо книголюбі замовляєте великі-великі замовлення, Буковк вам у допомогу. Ну і в мене, власне, все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні книги, класних вам книжкових покупок і до зустрічі.